Правоохоронці отримали інформацію, що 43-річний житель селища Воронеж, що в Шосткинській громаді, зберігає вдома наркотичні речовини. Під час обшуку поліцейські знайшли в домі чоловіка близько пів кілограма сухих та подрібнених речовин, схожих на марихуану. Власник у селі запевняв правоохоронців, що зберігав її виключно для власного вжитку. Крім того, чоловік добровільно видав нашим співробітникам запалювальний димовий заряд, вилучений направлено на експертне дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 309 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.